Виборча кампанія набирає все більші оберти. Окружні комісії приступили до формування дільничних. 21 вересня о 16 годині розпочала роботу і Дрогобицька ОВК. Першою проблемою, з якою зіткнулися члени комісії, наявність більше сотні так званих двійників, тобто людей, які написали заяви на згоду в роботі дільничних комісій від двох партій або кандидатів. Тому була оголошена технічна перерва на 40 хвилин, яка реально затягнулася на 4 години, тому що нібито завис сервер ЦВК. Було оголошено, що засідання продовжить свою роботу на наступний день об 11 годині. Тобто в нас виявились списки подань на дільничній виборчій комісії одним датом осіб, які подали заяву до складу дільничної виборчої комісії від двох, а то від більших суб'єктів подання. Термін створення дільничних виборчих комісій 26 числа. 26 числа вони будуть утворені, навіть якщо ми все зробимо вручну. Наше засідання по технічних причинах відкладається до... Робиться перерва. Продовжується технічна перерва до 11 години ранку 22 вересня. Однак несподівано пізно ввечері члени виборчої комісії номер 121 були знову викликані на засідання і все-таки до 12 години ночі провели жеребкування. Озвучення списків дільничних комісій тривало до 7 години ранку. Лише тоді були затверджені члени дільничних виборчих комісій. Так, дільниця 460243. Вакантних місць 13. Подоляк Ігор Арестович, партія регіонів. Крупа Уляна Петрівна, єдиний центр. Даскал Галина Михайлівна, Ілик Роман Романович. Ковалюб Любомира Остахівна, Європейська партія України. Помощ Любов Іванівна, наша Україна. Лисович Ірина Васильівна, реформи і порядок. Семків Іван Іванович, партія Королівська Україна вперед. Михалишин Наталія Володимирівна, Руська єдність. Кокоць Олена Дмитрівна, політична партія Вітчизна. Козак Олена Гнатівна, громадська солідарність. Федищак Федір Якович, молодіжна партія України. Христаш Іван Федорович, Українська національна асамблея. І Марушко Ярослав Богданович, Патріотична партія України. Навроцька Ореста Федорівна, Ілик. Лужецька Данія Васильівна, громадська позиція. Гуняк Леся Любомирівна, Батьківщина. Чапля Марія Володимирівна, наша Україна. Місів Марія Тимофіївна, реформи і порядок. Янішевська Наталія Степанівна, соціал-демократична об'єднана. Ярош Андрій Михайлович, Руська єдність.